through my own cerebral. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, від всіх нас методично поділи. Когось він опустив, когось підняв, а я на ком взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклали, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонити, бо добре чи зле з тобою завжди буде. Спасибо, чесно.